Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо туристичний потенціал Дніпра. У нас в гостях Ольга Стасенко та Олена Мозгіна. Ольга Стасенко – начальниця туристичного інформаційного центру Дніпра. Закінчила ДНУ імені Олеся Гончара за спеціальністю «Міжнародна інформація». Волонтерка-перекладачка в міжнародних організаціях. Авторка статей для міжнародних видань, туристичних компаній. Хобі – активний відпочинок, вивчення іноземних мов. Олена Мозгіна – заступниця директора комунального підприємства «Агентство розвитку Дніпра». Закінчила Маріупольський державний університет за спеціальністю «Міжнародні відносини». Працювала менеджеркою в різних івент-проєктах. У 2014 році – координаторка волонтерів у штабі оборони Маріуполя. В Агентстві розвитку Дніпра керує сектором туризму та публічного позиціонування міста. Хобі – садівництво, риболовля, подорожі. Ольга, Олена, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, кінець вересня, початок жовтня. Питання, мабуть, до обох буде, але почнемо з вас, Ольга. Кінець вересня, початок жовтня – це тиждень туризму у Дніпрі. Які заходи будете пропонувати і містянам, і гостям нашого міста? Тиждень туризму буде досить таким насиченим, оскільки в цей тиждень будуть проводитися різноманітні заходи. Наприклад, відбудеться туристичний інформаційний центр, підготував таку онлайн-конференцію робочої групи туристичних центрів та туристичних організацій. Це який у нас на площі Героїв Майдану знаходиться? Так, вірно, так. Такий буде онлайн-захід під назвою «Дніпро Ріджен. Синергія влади та бізнесу». Оскільки зараз гастрономічний, подієвий, спортивний туризм на даний момент дуже розвивається, і діалог між органами місцевого самоврядування, між туристичними організаціями дуже такий важливий, і він сприятиме зростанню туристичної привабливості регіону. Саме тому ми вирішили для туристичних центрів України провести такий онлайн-захід, який, я думаю, прийдеться до вподоби. Також онлайн це якось пов'язано з карантинними обмеженнями? Так, так. Тим більше, що будуть різні міста України. Це Львів буде, це буде Київ, Запоріжжя, це буде навіть Болгарія, місто Варни. Буде, тобто, різноманітні спікери, які в даний момент просто не змогли приїхати, але дуже би хотілося долучитися до Дніпра, оскільки у нас все ж таки є туристичний потенціал, і ми з Оленою будемо намагатися розвивати його якомога краще. Так, ви почали говорити про інші заходи, я вас так трішки перебив. Так, будуть також проводитися різноманітні екскурсійні заходи, проводиться такий, зараз вже він не проходить, пленер митців з усієї України. Тобто буде у середу виставка картин «Світ» під назвою «Світ очима художників». До нас приїхали у четвер художники, це пленер такий невеликий. І вони будуть малювати туристично привабливі місця у Дніпрі. І згодом наші містяни зможуть побачити такий невеликий на ярмарці, який згодом Олена все ж таки розповість, дуже цікавий захід. І саме там дніпряни зможуть побачити таку виставку, картину про наше місто, про туристично привабливі місця. Олена, так. Власне, з боку Агентства розвитку Дніпра, яке ви представляєте, в рамках цього тижня, от що плануєте, може є що додати до слів Ольги?
Да, конечно. Значит, сегодня у нас стартует ярмарка, сувенирная ярмарка, которая у нас располагается по адресу площади Героев Майдана. И она будет работать у нас до 1 октября, до пятницы. Также на протяжении всей этой недели... До речі, я хотів уточнити стосовно ярмарки. Ми окремо навіть новину у нас на сайті ставили. От я так читав проект розпорядження, він ще проектом був. От і ярмарка, таке уявлення, що це, я не знаю, якісь там, якась їжа буде, якісь напої, щось таке. От що це за ярмарка? Дуже багато буде локацій на цьому заході. Тобто, власне, це не лише на площі буде? Да. У нас будут как фудкортные зоны, будут фудтраки, будут мастер-классы, будет множество разных локаций для того, чтобы посетителям нашей ярмарки, как гостям, так и местным жителям, было очень интересно прийти и провести время непосредственно на самой ярмарке. На самой ярмарке будут представлены мастера, также handmade, которые у нас производятся в городе, made in Днепро, такой своеобразный. Вот. У нас будут ковали, которые покажут свои изделия, они проведут мастер-классы. Также на этой неделе у нас будет в Музее истории Днепра открытая презентация авторов книг, которые уже издали свои путевники, и мы их все покажем и представим в рамках недели туризма. Также... Я хотел уточнить, чтобы для наших глядачів, можливо, хтось еще плутается, Музей истории Днепра, це у нас на улице Воскресенской, це не исторический музей Яворницкого. Да. Угу. Это наш новый инновационный музей истории Днепра. Также у нас еще действует розыгрыш совместно с планетарием, мы разыгрываем билеты на сеанс в планетарий. И также мы еще подготовили сюрприз. У нас до сих пор еще действует розыгрыш на билеты Google Fest, на поход Google Fest. Вот. Ну, мы достаточно постарались сделать интересно. Ну, скажем, для наших снова таких глядачів, це фестиваль, що відбудеться на початку жовтня у вихідні. Власне, вже у ці вихідні у нас у місті відбудеться Google Fest. На протяжении всей недели у нас 4 раза в день будут проходить экскурсии. Они бесплатные, они пешие. Они охватывают историческую часть города и захватывают разные сферы. То есть это там Днепр бизнесовый, Днепр торговый, Днепр романтичный. И мы постарались так это сделать, очень разнообразную программу в этом. У нас очень быстро прошла регистрация, то есть мы буквально 3 дня у нас провисела регистрация, и мы ее уже закрыли очень быстро. То есть у людей вызывает это очень большой интерес, и мы рады, что так получилось. Вот, поэтому неделя будет очень насыщенная. Приходите, мы всех приглашаем принять у нас участие. Вот, и, возможно, кто-то откроет наш город с другой совершенно стороны, и мы готовы позиционировать и показывать многогранность этого замечательного города. Будемо слідкувати за подіями. Ольго, до вас питання. От ви, відповідаючи, згадали про онлайн-конференцію, яка буде відбуватись між Києвом, Дніпром, Львовом, Варною, це Болгарія. Так. От, власне, які спікери будуть? Що вони зможуть донести нашим містянам? Щодо спікерів, то це будуть представники ОТГ, які представлять свої туристичні продукти, які б могли, можливо, зацікавити інші місця. Міста, можливо, якісь спільні проекти запустити. Також буде директор туристичної палати міста Варни, буде президент Всеукраїнської асоціації гідів, буде організаторка Ковальфесту, до речі, також, і буде ще директор-засновник технічного музею машини часу та музею дитинства. Михайло Прудніков. Так, Михайло Прудніков. Тобто всі спікери будуть досить цікавими,
буде онлайн, буде запис для всіх охочих, ми зможемо відправити запис цієї конференції і при необхідності контакти, звісно, якщо це потрібно буде, якщо комусь це буде цікаво. Так, до речі, от їздячи в тому числі Україною, спілкуючись з людьми, далеко не всі розглядають Дніпро саме як таке місто, в яке можна приїхати з точки зору там подивитись щось, з точки зору туризму, я маю на увазі. От, Олен, до вас питання. Я знаю, що не так давно була прийнята відповідна програма посилення туристичного потенціалу нашого міста. Хотілося б почути про це, що за програма, на що розраховуєте, взагалі, про що вона? В мае мы приняли программу по развитию активизации туристического потенциала в городе Днепр. И в принципе первая задача, которую мы ставим, это перед собой, это систематизировать и проявить тот богатый ресурс и потенциал, который есть у нас в городе. И показать это не только в рамках региона, а в рамках страны, но а также в рамках внешнего туризма, да, и заинтересовывать внешнего туриста для того, чтобы он приехал, соответственно, внести Днепр на международную карту. Тем самым сейчас в программе у нас стоит разработка туристического сайта, разработка мобильного приложения, где человек бы смог самостоятельно пройти там ту же экскурсию, выбрав там тематическое направление, либо составить свой туристический маршрут. Также у нас есть очень интересная программа, но это главные вещи, которые мы сейчас, над которыми мы сосредоточены, это программа «Синергия». Днепропетровская и Полтавская область – это две области, которые граничат с 7 областями. Это 7 потенциальных партнеров. Больше ни одна область не обладает таким большим количеством партнеров. И, в принципе, мы вот эту концепцию посадили в проект. И это 7 потенциальных наших партнеров, с которыми мы могли бы взаимодействовать и строить внутренний туризм, тем более находясь там в рамках неустойчивой ситуации в плане пандемии или вот этих вот скачков из разных зон. Тем самым мы себя страхуем и страхуем наш средний и малый бизнес для обмена внутреннего туриста, и у нас есть, получается, точки опоры. То есть мы сейчас ведем переговоры о составлении новых программ, вот также Ольга принимает в этом непосредственное тоже участие, формирование программ для того, чтобы у нас был обмен туристами. И от этого можно уже оттолкнуться и пойти от этого меньшего круга на больший, уже поднимать и работать в рамках всей страны. Почему и нет? Дальше. Олена, я хотів у вас уточнити, ви сказали про 7 областей. В принципі, одна з таких областей – це є Донецька область, ви в тому числі багато і жили, і працювали в Маріуполі. Ви також розглядаєте і можливість, і можливо, навіть в першу чергу обмін між Донецькою і Дніпропетровською областю. Хотілося б уточнити саме в цьому контексті, оскільки ми знаємо ту складну ситуацію, яка в нас, на жаль, вже 8-й рік, в тому числі обмін з Донецькою областю. Ви непосередньо сказали, що да, у меня была часть проекта в Мариуполе, и я тоже принимала участие в многих проектах туристического развития потенциала Мариуполя. И мы можем сейчас стать непосредственными свидетелями того, как он набирает обороты и их вклад и развитие. Почему бы и нет? Я же не говорю о том, что мы должны непосредственно вести людей в горячие зоны. Нет. Сейчас развивается набережная Приазовья, очень курортная зона, и там ничего не происходит, там безопасно, и это как Донецкая область, так и граничащая Запорожская областью. Почему мы не можем с нашими городами установить партнерские взаимоотношения, обмен туристами? Поэтому это, наверное, стоит конкретизировать, что в Донецк мы там в горячей зоне, в зоне ЛНР, ДНР мы никого везти не будем. Нет, это зрозуміло. Якщо ви повезете, я думаю, правоохоронні органи це почують. Потім когось іншого повезете, але в інше місце. На жаль, така ситуація. Можливо, навіть тут недоречний сміх. Будемо розраховувати, що найближчим часом вона вирішиться. Ольго, хотів вас
запитати. От Олена згадала про туристичні маршрути, які пропонуються. От від вас хотілося б конкретизувати, от які, можливо, топ-5 маршрутів є у нашому місті, по якому можна було б пройтися мешканцю навіть Дніпра, гостю міста і побачити, власне, що собою являє Дніпро. Так, у нас є дуже багато туристичних маршрутів, гідів-екскурсоводів сертифікованих, але найбільш такі популярні, і ми проводили ще, до речі, такий конкурс на кращий туристичний маршрут, і ми побачили, які маршрути цікаві для містян, для наших гостей, які там туристичні організації, якими маршрутами цікавляться. І ми склали для себе таких топ екскурсії, які користуються попитом. Це, до речі, містичне Дніпро, яке перемогло у нас у конкурсі на кращий туристичний маршрут, згідно з опитуванням наших містян. Це екскурсія від карети до ракети. А конкретизувати, от, якщо це, так зацікавило, та, містичний Дніпро, що це за так, маршрут? Це така загадкова екскурсія, вона частково костюмована, звісно, автобусна екскурсія, і на автобусі разом з гідом, переодягненим гідом, екскурсанти їздять по локаціям, які пов'язані з таємницями, з такими загадковими місцями. Тобто дуже цікава екскурсія, і гід проводила вже цю екскурсію. Вона була досить така популярна, і я думаю, що саме ті екскурсанти, які побували на ній, вони проголосували за неї, і вона отримала такий прям топ-топ. Так, також від карети до ракети дуже популярна, користується попитом екскурсія. Також це, мабуть, мається на увазі та карета, яка в історичному музеї, так, і ракети відповідно. Так, так. Катеринослав, Дніпро, модне місто. Гід у нас проводить, і ще декілька таких прогулянка з сюжетами. Це прогулянка такими двориками міста. Вона досить атмосферна, але ця екскурсія у нас на конкурсі зайняла друге місце. І ми побачили, що вона цікава і досить така незвична. Так, ще є що так, сказати? Чи... Ми сподіваємося, що наші містяни будуть пізнавати місто все більше і більше, прогулюватися, а ми, я думаю, що в цьому допоможемо залюбки. Так, от стосовно допомоги, Олено, в рамках того тижневика, про який ми говорили на початку нашої програми, я знаю, що будуть відбуватися і безкоштовні екскурсії. От, в нас відбуваються тільки безкоштовні. Тільки безкоштовні, а розкажіть про це. Ну, власне, можливо, наші глядачі, в тому числі і мешканці міста, які б хотіли більше дізнатися про місто, в якому вони живуть, можливо, це мешканці якихось спальних районів, там, Західного чи Північного, чи Тополя, хотіли б на цю екскурсію сходити, да, але вони не знають, як, що і що це взагалі за екскурсії. Ну, а це безкоштовні екскурсії, які ми проводимо в рамках тижня туризму. А в нас ще триває набір, в нас є Карена Гаджанян, он автор екскурсії по міні-скульптуркам. У нас ще є набір, він состоїться в середу і в четвер на 18.00 і в суботу на 16.00. Тому ми всіх чекаємо. На страничці Visit Дніпро ви можете зареєструватися на його екскурсію, тому що всі екскурсії у нас ограничені для якісної подачі інформації. Вот. Ну, а на остальные экскурсии у нас уже, к сожалению, очень быстрая регистрация закрыта. И я думаю, что мы придумаем программу, которая позволит еще жителям и гостям города побувати на подобного роду екскурсій. До речі, художники вже були на екскурсії, яка у Карена, так, по міні-скульптуркам. Ну, до речі, остання відкрилась на День міста, присвячена Катеринославській цеглі. Так, і вони були дуже вражені, їм дуже подобалось, і вони навіть пішли зі сльозами щастя, так, тобто вони були вражені.
Так, Ольга, власне, якщо ви згадали художників, є такий, я знаю, проект «Світ очами художників». От у рамках також тієї роботи, яку ви проводите, от хотілося б почути про це від вас. Угу. Це такий всеукраїнський проект, який проводиться по всій Україні, по Європі. Тут беруть участь найкращі художники, скульптори. Вони малюють туристичні місця України, і згодом ці картини виставляються по всьому світу, їх можна побачити. Відбираються якісь певні, так, картини виставляються по всій Україні, по всьому світу. І саме наш пленер, це він розпочався ще 23-го і закінчиться 29-го саме виставкою. Приїхали, значить, 10 художників, які залишать до 30 картин у місті Дніпро. Можливо, ми зараз ведемо з ними переговори, щоб цю виставку ще продовжили місяць, залишили у туристичному центрі, для того, щоб, можливо, ті люди, які не змогли побачити, не змогли відвідати, щоб вони до нас прийшли і побачили, можливо, Дніпро зовсім іншими очима. Так, ви сказали до нас це куди? От де можна побачити твори художників? Так, твори художників можна буде побачити вже у середу о 10:00. Всі їх витвори, митців будуть на площі Героїв Майдану, на ярмарці. В рамках тієї ярмарки, про яку ми говорили. Так, в рамках ярмарки і частково буде ще у самому туристичному центрі. Я у нашій розмові, до речі, трохи назад так хочу повернутися. Олена, ми почали говорити з вами стосовно екскурсій, які проводяться, в тому числі безкоштовні, в тому числі те, що Карен проводить по тих міні-скульптурках, які він відкриває, починаючи з минулого дня міста, от остання цього дня міста, і ще планується декілька відкрити. А от взагалі, чи можна потрапити на цю екскурсію без такої онлайн-реєстрації? Власне, як вас знайти, можливо, от що називається вживу, де вас можна, скажімо, прийти і сказати, я хочу на екскурсію? Чи також можемо деталізувати, як у Фейсбуці знайти не лише екскурсії, яку проводить Карен, а й інші? Наши социальные сети называются «Дніпровізіт». Ви можете, ми зараз зареєстровані в Інстаграмі і Фейсбуці. Добро пожаловать всім, ми завжди в комунікації. Ну а зараз, на даному етапі, ми повністю співпрацюємо з інформаційним центром, з Олею, і вона нам дуже допомагає в цьому. Тобто ви завжди можете на перших порах звернутися, і Оля нам завжди дуже оперативно подає будь-яку інформацію, якщо виникає какой-то проблемный, форс-мажорный или, наоборот, хороший вопрос. Вот, поэтому мы взаимодействуем, дружим, и я надеюсь, так будет и дальше. Ну, я думаю, что в рамках міської ради, как бы вы врахували, это было бы якось неприйнятно, насправді. Я хочу на кінець нашої розмови, не так багато часу лишається, але ще є трохи так часу, щоб поговорити, задати декілька таких загальних питань. От, Ольга, з вашої точки зору, взагалі, от у Дніпрі, навіщо розвивати туризм? Ви знаєте, до нас приїздять туристи, які просто вражені нашим містом, оскільки у нас є сучасні громадські простори, у нас є унікальна архітектура, яка переплітається з сучасністю, з минулим. Ми дуже цікаві для інших міст і нами цікавляться. І тому я думаю, що всі програми, які затверджені міською радою, вони принесуть успіх. І ми маємо величезний туристичний потенціал в Україні. Я думаю, що все у нас вдасться. Хотілося б вашу точку зору на те ж саме питання. От ваше бачення, в тому числі, як людина, яка працювала і в Маріуполі, зараз працює в Дніпрі. От Дніпро, чим воно може зацікавити? І головне, навіщо розвивати туризм? Це важливо для чого? Для поповнення міського бюджету, для того, щоб Дніпро було впізнаваним містом. От ваше бачення. Ну, це комплекс, и одно без другого не бывает. Ну, во-первых, потому что здесь есть все.
У нас здесь есть зеленый туризм, у нас здесь есть медицинский туризм, у нас есть культурный сумасшедший туризм. У нас только вот фестиваль блогеров, неделя туризма, Гоголь-фест. Это же просто то количество культурных мест, в которые вы можете попасть, гастроиндустрия, которая происходит в находится в Днепре, набережная, улицы, архитектура, история, ну и в принципе все-все-все то, что, о чем и говорила Ольга. Наша задача это все показать и проявить. И вот. То есть исторически так сложилось, к сожалению. Мне не нравится делать эту отсылку о том, что там город, космос был закритий і так далі. Ні, пора це превращати. Але, можливо, це також родзинка певна. Так, да, я і говорю, і пора нам це теж превращати, і щоб це працювало на нас. А чому ні? Люди щось створюють для свого міста, якусь легенду, ну, це такий піар-ход. А у нас здесь і зараз все є. Це треба просто взяти і показати. Показати публіки для привлечення інвестицій, да, для розвитку нашего малого и среднего бизнеса, чтобы они чувствовали поддержку. Ведь именно туризм и является тем инструментом между бизнесом, властью, громадой, общественностью. И это связующее звено, которое непосредственно очень сильно влияет на эти процессы. И почему оно не может стать каким-то вспомогательным помощником и дать этот толчок для развития. Да? Поэтому туризм в Днепре, он необходим. Это очень важно. И здесь есть все. Я еще раз повторяю, здесь надо показать о том, насколько он мультикультурный, насколько он многогранный. И перспектив в городе очень много. Мы можем посмотреть, насколько город меняется, да? Что происходит с нашими парками, что происходит с нашими улицами. Это все надо показывать, и мы всех ждем. Просто это главное, я так эмоционально, да? Не, это нормально, все надо показать и проявить. Я, мабуть, більше эмоционально, я емоційно тут говорю. Да. Так, от якщо відштовхнутися від зворотнього, те, що ви говорите, питання до обох, Олена, мабуть, з вас почнемо. От чого не вистачає саме Дніпро для розкриття свого туристичного потенціалу? Ви говорите, що у нас є парки, у нас є, скажімо, історичні якісь пам'ятки, є що показати людям. От чого не вистачає? Ну, наверное, это будет так немножечко банально. Возможно, меня Ольга поддержит. Но на самом деле на государственном уровне для качественного развития туризма не хватает статистических данных. То есть вот эта вот техническая вещь взаимодействия с публикой, то есть мы должны понимать, сколько к нам приехало, сколько от нас уехало, кто к нам приехал. И взаимодействие с подобного рода информацией нам дает возможность качественно выполнять свою работу. И, к сожалению, сейчас эта ниша, она находится на достаточно низком уровне. Вот, я думаю, если бы у нас была такая возможность... Тобто невідомо, хто навіщо їде, так? Ну, статистика ведеться, але ведеться в рамках туристичного центру. Ми ведемо статистику, ми бачимо, з яких країн до нас приїжджають, прибувають. До нас приїжджають... А це, до речі, з яких? Це абсолютно різні. Ось нещодавно це останні країни. Це були Грузія, Німеччина, так, останнє, те, що я пам'ятаю, Грузія, Німеччина, це прибули до нас делегації, прибули. Щодо подорожуючих, то це Австралія, також Німеччина. Дуже багато туристів до нас приїздять з Німеччини. Ми бачили, що дуже. Ольга, буквально 10 секунд. От ваша думка, щоб завершити нашу розмову, чого не вистачає для розкриття потенціалу? Це статистичні дані? Чи, можливо, не вистачає пропаганди якоїсь? Невеличкої пропаганди, а вже ж я згідна з Оленою, це статистичних, такого повного комплексу статистичних даних, для того, щоб робити висновки і працювати далі. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Стасенко та Оленою Мозгіною. На все добре.